що не срань, сказав, бо було дуже близько українською. Так от, Чопр дуже добре відчуває цю карту. Є, та є якісь хороші приводи, і дійсно не треба бути в розпачі. Окей, давайте дивитися мапу Dust2, вона давайте. Вже готова розпочинатися. Передаємо слово нашим коментаторам. Що ж, друзі, пістолетка на Дасті розпочинається. Team Spirit починають за захист. Нагадую, що ваші коментатори сьогодні Юшин та Слаксер. Всім знову привіт. І що ми бачимо у Наві? Три набори гранат. Ну, окей, не три, два з половиною, можна так сказати. Молік, два дими, флешка, перестрілка на мідля між Сімплом таким та Вандефулом вже починається. Вандефул приймає рішення відступити, а тут паці з беретами, мінус біт. І це етрі для Team Spirit. Приємний момент тут, але перфекто на місці. Перфекто робить розмін. Може навіть і берети собі підібрати, якщо є бажання. Ну а тут сам Даян вже промотився на лонзі разом зі своїми тімейтами. Три гравці на апленті. На Б лишався один лише бузок. І він стягується на мідл. До речі, якщо б зараз Наві вирішили вийти на Б якось швидко, то ну не знайшли б там прям великого опору для себе. Бо Сірен як би не бився, я думаю, чотирьох він ну, навряд чи забере. Тим паче є якийсь смок, є флешка на вихід. Ну і у Наві все наче непогано, хоча Чопер зараз приходить на хелпу своєму тімейтові. Там Меджикс стоїть в мідлі, тому швидка буде допомога Бузку. І зараз вдвох приймають цей вихід, полетіли гранатки, Сірен отримує по голові. Ой. Чопер мінус електронік, перфекто на розміні, ну і Чопера тут збрили. Чудово, а Меджикс та червоний, і можна встановити бомбу, часу дуже мало. 10 секунд, хлопці, треба поквапитися, падає сам Даянг, бомбу встановлена. Перфекто, 2 хп, ну розраховувати треба на Сімпла, і чи можна на нього покластися. Зараз перевіримо. Вандефул вже вилітає, вже мчиться до Xbox-у. Перфекто бере удар на себе. Сімпл один на один! Виграє цей раунд. І пістолетка все ж таки за Натус Вінсера. Це було так на тоненького. Просто звели ситуацію до клатчу від Сімпла. Але ну, на такого тімейта, в принципі, можна і покластися. Браво, браво. Сімпл, завдяки ньому команда Наві все-таки перемагає в пістолетному раунді, максимально важливий для народжених перемагати. Ну і спіріти зараз прийматимуть рішення, чи робити форс, чи все-таки виходити на економічний. Так, це форс, є скаут від Вандерфула, є два дігли, два фейфсевени, ну і Сімпл вже просто мчиться на своїх опонентів. Та нічого він не боїться, затетектив двох, інформація вже дається по апленту, ну і тепер Наві з нею якось треба працювати. Бомбу лишили, до речі, під лонгом. І поки її не світять. Ой, неприємно. Сімпл вже отримав мінус 70 від Вандефула. Єшечка полетіла. У Меджикса є ще й друга. Це вже було непогано, насправді кажучи. Електронік, 60 хп залишається. Не побачив сам Даянга тут Меджикс? Окей. Він все ж таки помітив. 20 хп йому залишили. Слухаю, дуже неприємно зараз має бути Наві. Проблеми присутні по здоров'ю в першу чергу. Зараз перфекто і біт отримують по АК-47-му. Два фолові гравці. А тут вже п'ятеро. Угу. Оце зараз стіночка на стіночку буде. Баталія, електронік вже заспамив в паці у пленті. Ну і 5 на 4. Перфекто за детектив Вандерфола його забирає. Чудова робота поки що від Наві. Тут підсадочка для Меджикса, той забирає Валерія. Ну і інформація вже є у Наві, встановлюється плен, там просто Сімпл влаштував бавовну по Бузку. І 2-0, Наві попереду, беруть вони форс свого опонента, і вихід буде, скоріше за все, ще й на третій, бо економічний раунд буде від драконів, більш скоріше за все. І бачимо, там навіть вже і Блейд зі суддею там обговорює, що вони там будуть, куди підуть після перемоги команди Наві. 16:40 біля тебе. Зустрінуся, а подивіться, що тут коїться. Тут агресія у бік шорта від колективу Spirit. Ой-ой-ой, нафармив, та як, непогано. Це плюс 1800 на секундочку. Так, це було дійсно круто. Електронік вже з Б прийшов на мідл, бомбу встановили, Wonderful. А знаходить мінус, проте ну, є вся інформація щодо нього. Є ще Мак 10 електроніка, який дуже хоче пофармити. Вандефул помітив ноги біта. Залишається в апленті.
Думаю, що це зручна позиція, щоб звідси постріляти по комусь. Але електронік вже вийшов на лонг, флешечку сам собі накинув, летить. Wonderful приймає цю дуель, скоріше за все. Тікати, насправді, йому нема куди. І все закінчується чим? Тим, що Wonderful вбиває. Електроніка просто спамом такі дистанції здігла. Ну, два мінуси Wonderful зробив. Окей. Але ось це... Ще й третього в польоті. Красиво було, красиво. На снайперську гвинтівку собі назбирав. Сімпл. Що ж, дивимося, і Wonderful так само є АВП. Потенційна снайперська дуель нас очікує. Хоча от іде на лонг пан Wonderful, Сімпл теж в район цієї позиції. І чудові флешки зараз дають змогу сам Деянгу прискочити за синій бок. Сімпл взяв тут на приціл опонента, побачив його ручку. Так, пікати так проти Сімпла є доволі ризиковано. Ну і тут вже контроль від Наві на початку цього лонга. Мабуть, краще було б все-таки відпустити цю позицію спіритам. Залишають одного Wonderful'а там на автівці, щоб той контролював цю позицію. Ну і Наві теж не поспішають якимись активними діями. Тим часом тут агресія під танел. Там нікого з Наві нема, це плюс інфа для драконів. Так, Wonderful. Позиція непогана, проте один молік на машину і все, типу. Паці, нема чим потушити, Меджиксу нема чим потушити, але молік то не летить сюди. Ні-ні-ні, де? Він тут є, якось так. Він не потушився, він згорів. От такое, ну, Zeus Cyber School. Дивимося за виходом від Наві на позицію Аплота. Ой, хороші. Карма все-таки присутня у цьому світі. Ще горить електронік. Помічає Паці, падає від нього. 4-3. Тім Спіріт мають перевагу. Біт рухається в напрямку Аплота. Як же ці моліки зараз заважають Наві вигравати? Перфекто, фулбайнів вбиває. А, ні, ну окей, не фулбайнів, вбиває Сірейн. А біт розмінюється. Проте Чопорта 2 мінуси від Меджикса. В принципі... Раунд зараховано для Team Spirit. Будемо вважати так. 3-1. Але у Наві все ще є гроші на перезакупівлю. Анлайки. І побіг. Пошуршав. Ну, грамотно в будь-якому разі прийомка Апланта від Spirit. Нічого проти її не можна сказати. Але якщо вони програють цей раунд, то сенсу у минулому, певно, було не так багато, бо грошей не буде на наступний у Spirit. Це раунд за два, що для тих, що для інших. Но треба брати оцей раунд, щоб виводити на рахунок 3-3, більш комфортний для себе дракончикам. Ну а тут поки контролюються позиції і спіритами, і Наві, повністю вже лонг під контролем Меджикса. Сам Деянг там... В принципі, продивляється якусь агресію, але її не буде. І зараз тут поступове зайняття буде танелу від Наві. Так, ну в принципі, танел вже підконтрольний, як ми бачимо. На бепленті зараз знаходяться два захисники, це Сайрон, або Сірень, або Бузок, та Чопер. Десь далеко на мідлі знаходиться Паці, ну і його, мабуть, також спробують пройти. Дим на вихід поклали. Ну і полетіли хаєшки. Дуже багато демеджу хаєшками роблять Team Spirit. Робили на нюці, роблять і зараз. 45 секунд. Біт вже на флешці. Все має бути готово для виходу. Чи готові захисники? Зараз подивимося. Флешка там, до речі, була невдала. Сірень, мінус один, мінус два. Сам Даянг. Знаходить розмін, падає також Чопер. Це був важливий кіл, бо подивись, де хелпа взагалі, де хелпа? Хелпа відсутня. Як мені подобаються оці виходи на беплет, насправді, ти можеш хоч 5-3, 5-2 залишатися, але якщо ти даєш швидкі розміни, то можна вигравати цей раунд навіть з величезної меншості. Ну зараз 3-3, є три набори кусачок, і подивись, вони просто відходять, ну, там Паці задетектив Сімпл, не влучив по ньому. І це, наче як буде сейв, бо два гравці вже точно відходять на збереження. Браво Наві, 3-5 були в моменті, але сам Даянг чудові розміни оформив і вивів свою команду на перемогу у цьому раунді. Четвертий є, але от просто спіріти зараз стоять на вибивання девайсів.
І зараз паці відкриється, забере щонайменше одного. Сімпл, ну, захотів його розміняти, але не вдалося. Сам Даян падає ще й від Вандерфола. А паці підірвався. І це важливо, до речі. Це мінус один девайс від Спіріту. Ну, так, так. Навіх раунд виграли, але вижив лише Сімпл. Він зможе дропнути, звичайно ж, проте, ну, все одно не найприємніша економічна ситуація зараз у Наві. Треба вигравати ще. От, як бачимо, біт грає з Галілем. Ну, проте, типу, це все одно непоганий бай. Як не крути. Та й вирішили форсувати Спіріт, там, два п'ятдев'ятих, ФМАФ, таке. Звичайно, бай не найкраще, але шанси на взяття присутні, бо найважливіший гравець – це Вандерфол, у нього є снайперська гвинтівка, і вже дивиться у напрямку мідло, а тут ранбустик такий, чи... А, ні, це, ні просто, це просто буст, це просто буст, і якщо зараз підставиться Вандерфол... Ой, а бачить Сімпл? Та не побачив. Ну, неважливо, в принципі, там Вандерфол відходить назад. Це було, насправді, дуже близько від ентріфрага, від тих і від інших. Нормально, тут підстрілили смок Вандерфула, щоб він на Б його відкинув. Ну і хвилина 10 на таймері, досі першого контакту не знайдено. Доволі консервативний геймплей зараз від Наві у цьому раунді. Хоча займають позиції, але просто нікуди не біжать, зламивши голову. Ну і дисципліновано, в принципі, метр за метром беруть під свій контроль народжені перемагати. Важко полетіла, біт піке шорт. Нікого тут нема. І ми бачимо 40 секунд. Готується вихід на мідл. Тут, до речі, порожньо. Насправді то кажучи. Флешка від Сімпла полетіла, дим. А мід тобі впав, а тут з МПшкою стоїть сюрені, залишають 1% здоров'я біту, Wonderful з авіком. Ну, скопить першого, падає від електроніки. Я очікував більшого, насправді кажучи, від нього, і бомба встановлюється. Ну, швидше за все, черговий сейф має бути для Team Spirit. І п'ятий раунд для Na'Vi. Ну, а чого можна очікувати від снайпера в такій позиції, насправді? Ну, один фраг — це максимум. Ну, я очікував прям якогось крейзі хайлайту. Бенефісу, так, цієї снайперської гвинтівки. Не вдалося. Не вдалося. Ну, тут, до речі, Чопер бореться як лев, але його тут забирають під розмін. Сам Даян поки виглядає дуже і дуже непогано в рамках початку цієї другої мапи. Нагадую, що це вибір Na'Vi, першу мапу, таки Spirit програли. Це був їх вибір мапи Денюк, 16-11. Тобто зараз Na'Vi мають чудову нагоду закрити цю зустріч з рахунком 2-0. Бо 5-1, так само у нас і починався нюк, але на користь Team Spirit. Na'Vi змогли зібратися і змогли камбекнути. А чи вдасться це зробити драконам, зараз подивимось. Ну, але як на мене, я б тут давав, ну, відсотків 10-15 на перемогу спірітів на цій мапі. Нормально ти. Ну, так. Ні, ну, я погоджуюсь в тому плані, що коефіцієнти від GGBet... Оооо! 1.05 на Na'Vi, 9.78 на Spirit. Окей, може тут дійсно 10-15% на перемогу, і я просто оптиміст. І я вірю побачити хоча б, ну, задатки красивого Counter-Strike у виконанні Spirit. Тут просто вихід на Б. Сірень з 5-7, не проблема для біта. Wonderful з діглом також. Без жодних втрат вийшли на Б Na'Vi, і все у них вдалося. Тут лише паці може стати проблемкою десь для когось, але ні. Паці вже можна йти на сейф. Бо Na'Vi беруть шостий раунд за напад. Господи, не втративши нікого. Ну просто переграв біт, просто вийшов і скрив там три черепушки своїм опонентам. Дуже ефектно це виглядало. Чудова робота від Валерія, там СМД Янг на мідлі попрацював. Ну, чудова, чудова командна робота від Na'Vi, та індивідуально ще й не поступаються. Ну, браво, 6-1, Spirit взяли перший бай-раунд, але потім щось не пішло, так би мовити, під гранати, під флешки чудово. Тут вирвався біт, там, два фраги по опорникам дав, ще й тут третього знайшов. Ну, дуже-дуже поки активна і видовищна атака від Na'Vi. Виглядає це дуже файно. Ну і, як ми бачимо, з'являється ще один шанс для Team Spirit. З'являється ВП, Емки.
принципі, усього достатньо для того, щоб перестрілювати. Та побачимо, чи зможуть їм спіріт це зробити, бо електронік вже летить. Летить на шорт. На шорті порожньо. Електронік не зупиняється, він взагалі без флешки просто на нузі виходить. Ну, зараз прилітає дим. Електронік має розуміти, що цей дим набрасується з кара. Проте електронік залишається в позиції. Окей, окей. Там біта вже на мідл випустили спіріт, і біт просто я несеться. Не знаю, він голодний, він хоче більше хедшотів, він хоче більше кілів. Він забирає буска на машині чопер, про нього відомо. Та біта його вмикає, та зупиніть його хтось. Ну що це таке? Ви просто... хотіли біта? А скільки там, ну все в голову поки. Поки все в голову. Ну, принаймні, все, що ми бачили. Так. Все, на чому ми акцентували увагу, все було в голову. Це має бути сьомий раунд для Na'Vi, бо ми бачимо спробу засейвити від Team Spirit. Simple ZVP на шорті, насправді кажучи, не дуже звичайна позиція для цієї ситуації. І не дуже звичайний девайс для цієї позиції в такій ситуації. Проте, добре. Magix має вбивати до самда... Вбив. Майже. Від'ємно вбив, так би мовити. Вже з доброї волі продемонстрував Magix. Так. 4 на 2. Wonderful та паці вдвох сейвлять девайси. 7-1. 7-1. Ну, друзі, в нас є хороші новини. Ти знову можеш замовити лімітовану серію мерчу від Maincast. Тепер ще швидше та зручніше. Шукай банер під стрімом та підтримуй ЗСУ, бо саме 50% від прибутку відправляється на допомогу нашим військовим, котрі боронять нашу державу від країни-окупанта, країни-терориста. Так, тому обов'язково, я вважаю, треба купити собі, бодай, футболочку, поки ще тепло на вулиці. Ну, а у нас на Дасті, ну, не те, що тепло, я б сказав, гаряче. Навіть тут за двох розігрили мапу, тому що, ну, Team Spirit, поки що вони не можуть знайти якусь таку модель захисту, яка працювала б проти агресії Na'Vi, проти нахабності Na'Vi. Бо Na'Vi зараз реально грають не агресивно, це просто нахабство. Вони пушать шорт зі спавну, пушать мід зі спавну. І Team Spirit нічого не можуть з цим зробити, бо вони просто отримують в голову під час дуелі. І все. Ну, тут сліпуча граната під пропік проти Сімпла. Сімпл не влучив по Меджиксу. І зараз отакі от гранатки, під які можна злізти на бокс, якось під ванвей зіграти. Ну, як на мене, навіть треба просто перечекати ці смоки і виходити вже просто на вільний плент. Хоча тут Меджик сидить, біт вже на рампі знаходиться, промотився він доволі вже серйозно сюди. Потрібна флешка якась під піксом, Даян забрав Меджикса на боксі. Інформація про Вандерфула є на Гендерфі, біт його забирає. І там є ще паці, і паці у пленті, але все-таки біт, ну, не може всіх забирати поспіль. Падає від паці, про нього відомо, його тут електронік просто... Тріпл кіл. Йоху, мінус 3 від електроніка. 8-1, Na'Vi попереду, поки ніяких, ну, претензій до них немає. Виглядає діфенс від Spirit, ну, поки що максимально, вибачайте за це слово, жалюгідно. Є таке, насправді кажучи. Ну, не хочеться, насправді, забирати і у Na'Vi належне. Вони дуже добре грають проти своїх опонентів. Ну, і все, що Spirit показують, це, ну, максимум якісь екзит-фраги там на сейві, і все. Електроніка поки випускають доволі вільно на лон. Оу. А тут Wonderful виграв снайперську дуель проти Сімпла. Це вже дуже хороший початок. Електронік розмінюється, проте чопер миттєво вбиває свого суперника. Біт намагається знайти розмін. Ну, Na'Vi продовжують грати свої манері, навіть не маючи чисельної переваги. Але давайте подивимося на ситуацію. 3 в 4. У Na'Vi безліч гранат, у Na'Vi є девайси і у кожного по 100 хп. Тут я кажу це до того, що це ще не програна ситуація. І часу ще достатньо. Тому Na'Vi тут ще грати і грати, і Team Spirit рано думати про те, що вони цей раунд перемогли. Чопер. А тут в лінічку все, і Чопер нікого не вбив.
всіх покалічив, але нікого не вбив. Це вихід на аплент. На апленті знаходиться Паця, але це не вихід на аплент. Наві передумали. Якщо вони підуть в тешку, там буде гаряче. Завтра ж 1 вересня. Наві вистроїлись в лінієчку зараз, але ну, не скористався Чопер цією можливістю. Вихід планується під аплен з плітом через лонг від біта, а там паці стоїть, він зовсім лонг не дивиться. Треба біта запустити першим номером, все, це буде виграний раунд. 20 секунд на таймері, треба швидше діяти. Біт. Ой-ой, паці відволікся на лонг. Ой, який таймінг, чудово, просто. 15 секунд на таймері, часу вистачає, встановлюватиметься бомба. Вандерфул та Бузок, прошу пробачення, будуть старатися це ретейкати, ну я не бачу вже сенсу відходити на сейф, ну треба якийсь вольовий раунд взяти, щоб ну, була якась плюс мораль на цей камбек якийсь, на це повернення. Ну, але мені здається, це не той раунд. Взагалі не той раунд, Wonderful вбиває біта, часу насправді ще достатній, 2 в 2, але рішення вже було прийнято. Це 9-1, Na'Vi виграють на Dusty. Вони поки що програли лише один. Ого. Лише один байраунд, відповідно, перший байраунд по рахунку. 3-0. Спідран по Дасту? Спідран по Дасту, щось типу того, насправді кажучи. Ну, принаймні, поки що це так виглядає. Насправді, 9-1 виглядає сильно, але ну, в теорії це все ще може бути 9-6. Теоретично. У нас ще може бути гарна атака від Spirit, яка, можливо, також подарує нам надію. Ну, але побачимо. 2 ВП, до речі, у Spirit у цьому раунді. Simple. Опа! Це вже друга програна дуель від нього. Вандерфул працює, наче непогано. Фраги дає, він ще й на першій мапі. Пан відпрацьовував, що тут, 10 на 7. А тут ще й по Самдаянгу влучив. 7 хп залишається у Віктора, і Меджикс тут виграє свою дуель на лонзі, та ще й електронік падає. Ну, рішили, вирішили цей раунд трохи підзалити. Наві без гранат виходять, щось там очікують. Ну так, да, чесно кажучи, це виглядало раунди, да. Так собі. Ну от я про це і кажу, що гра не завершена. 9-1 – це не той рахунок, на якому вже можна відключати девайси і йти назад до себе в номер. Тут зараз перфекту має відлітати. Так, і отже, Самдаянг останній, у нього 7% здоров'я і АВП ще й 5 супротивників. Все 9-2. Клад життя від Віктора? Ні. Так, тут же його стерчить. Це, знаєш, такий ляпас по Na'Vi за те, що вони ну, настільки вже розслабилися. Wonderful тут дуже важливо зіграв. Simple не встиг зреагувати. Чи біт тут на лунзі від'їхав. Ну, в принципі, дуель виграли і цього вистачило команді Spirit. Ну, в принципі, не втрачає посмішки. Simple все ще впевнений у своїй команді. Є у нього снайперський девайс. Зараз проти Паці вже буде грати. Паці – це не штатний снайпер. Team Spirit, воно і видно, Simple його забирає. І вихід буде на одного лише пуска, скоріше за все. От дуже неприємна ситуація для нього. А він забрав перфекту там через мову. Яким чином взагалі він це зробив? Він одну кулю випустив просто, і вона якимось дивом... рандомно полетіла, так, в дим. Так, в смок. Але, слухай, ситуація вкрай неоднозначна, бо ми маємо 3 на 3, ми маємо ще до сих пір не встановлену бомбу Хаєшку. Майже під електроніка. І оце може бути той самий раунд, про який ти кажеш. Раунд для Team Spirit, який вони, якщо виграють, він їм подарує плюс мораль. Бо це справді важкий раунд, що для одних, що для інших. Давайте подивимося, хто кого. В цій ситуації Wonderful готує флешку. Він грає за ВП, це не дуже зручно, насправді кажучи. А при вибиванні Б-пленту. А часто плине? А часто так, час не резиновий. Від, оп. Мінус один, Simple добиває Magicsa, і тут Wonderful доведеться вигравати 1-2 для того, щоб виграти цей раунд, а ще й відмотати час назад, щоб встигнути роздифузити бомбу. Simple прострілом Wonderful, і Na'Vi підзібралися після того попереднього ляпасу, забрали 10-й для себе. Ну,
Слухай, тімейти розраховували на чудову флешку від Вандерфол, що вони вірвуться, всіх заберуть. Але флешка вірвалася там десь у повітрі, нікого не засліпила. І... Ну, можливо, Сімпла, але Сімпл заховався просто за кордон. Та він ж там забрав одного з тих, хто виходить через двері. Тим паче, тому якщо він не засліп, то ненадовго. А ні, там флешка була просто. Я такі самі флешки кидаю, насправді. Тому не засуджую. Ти знаєш, що вони такі самі. Так, так. Буває. Ой, та тут перфектно на лухи пече і чопера забирає, ну, таке. 5 на 4, Наві ранішня перевага. Ну, Меджиксу тут бажано, знаєш, якось відкритися, наспамити цього перфекту червоного, але не хоче підставлятися якось, не хоче ризикувати. Я не впевнений, що є інформація, що перфекту червоний, але все ще тут на Б знову та вихід. Сірень, мінус 2, Сімпл тут навряд чи розміняється. Та, ой, ще промахується, хоча здігла. Добиває 2 на 3 Сімпл та сам Даянг. Ну, буде нелегко. Тут ще й паці з вікна вбиває Сімпла. Сам Даянгу доводиться виходити з зони комфорту. Так, ну тут мікрованвей чи щось типу того. Давайте дамо звук. Сам Даянг, який перший мінус. О, є молотов у сам Даянга. А є там смог, ще й нижню тешку пушить Меджикс, і начебто в той бік сам Даянг подивлюється. Проте Меджикс не буде виходити просто так. Ой, там прогавана. Не найкращий смок. А це я розумію, сам Даянг. Треба якось проскочити, він просто крутиться, мансує, танцює, кульбіти якісь робить. Ой-ой-ой. Меджикс. Класно, класно грав сам Даянг, нічого не скажеш, але... Ну... НТ. Так, не пощастило з таймінгом Меджикс. Все, ну, необхідно мить. Ну, тут дали повбивати все ж таки захиснику Бебаз. Це вже третій раунд для Team Spirit за захист. Ну, так, якщо вдасться назбирати 5, шанси ще залишаться. Вони, типу, і зараз є. І навіть якщо буде 3-12, з цього можна буде повертатись. Про це, ну, це дуже важко. Ще й камбечити проти Наві. Так. Ну, що ж, п'ятірочку обов'язково брати насправді, але чи вийде це у спіріт чи ні. Зараз подивимось. Ну, обов'язково брати цей на наступний там фінансові складнощі, можна буде зачепитися, а тут агресія якась могла бути від Наві під мідлом. Але Вандерфул відходить, не підставляється. До речі, вінтажна зачіска, ти зацінив? Дуже класно. Чудово виглядає. Мені от не подобається зачіска Сімпла, насправді. Ну, скажи йому це в обличчя. Ну, от, скажу. Як застріну. Обов'язково. Що ж. Ну і зайняття позиції коротенького від Наві. Тут не знайшли ніякого супротиву. І спейс по мапі потихеньку відходить для народжених перемагати. Ще й танел там займають. Лон, звичайно, віддають, бо все контролювати у цьому житті не можна. Ну а там стоїть Меджикс, доволі непогана позиція, проти нього гратиме сам Даянг, якщо навіть піде піда. Так, перфекто. Виходить на мідл. Натопав, його тут вже всі почули. А, проте прилітає дим, який допоможе перфекту тут залишатися живим якомога довше. Вагайте чопера на цей самобуст. Прикольно, прикольно. Електронік, мінус по чоперу. Класно грають Наві в атаці, проте 20 секунд залишається до кінця раунду, або ми все ще не вийшла з зігзага. Рано. Падає сам Даян. Так, рановато, мінус перфекто, 3 на 4. Це буде дуже важкий раунд для Наві. Це прям відчувається. Гранати на вибивання є у Team Spirit, але 2 ВП. Це, можливо, буде скоріш мінуса, ніж плюс. Ой-ой-ой, як тут сірень вбиває. Сімпла, мінус електронік і біт. Один проти 4, робить лише один мінус. І це четвертий раунд для драконів. Чудове вибивання, насправді, 5 на 4 були Наві у більшості, але втратили свою перевагу, по одному повіддавалися. Лузбонус не найкращий у Наві, але встановлювали вибухівку, тому хоч якісь гроші та будуть, і шанси у Спіріт, певно, більші на взяття 5-го, ніж у Наві на 11-й. Але у будь-якому разі, як би не закінчилася ця половина, як на мене, Наві є фаворитом тут на цій мапі, ну, очевидним, і я все ще даю, ну, мінімальну кількість шансів у команди Spirit тут на якесь повернення. Сімпл зі скаутом, перфекто має пустельний Орел, сам Даян з МАК-10. Ну і два девайси від Електроніка та Біта, до речі, один вже від'їжджає. Уф! Браво. Браво, просто браво. Ну,
Ну, якщо мужик розпочав, він обов'язково завершає те, що він розпочав, а тут чи Electronic не зраджує своєму стилю гри у цій ситуації. Ми маємо ситуацію 3 на 3, в якій сам Даян грає зі скаутом. Electronic та Perfecto. Ой-ой-ой, з калашами. Сам Даян. Як давно ти скаутером, бро? Дуже круто. Дуже круто. І тепер ми бачимо, що Magix та Бузок розірвані. Їм доводиться щось вигадувати. Ми бачимо, що Magix йде до тіммейта. Чи ні, чи він намагається піти в спину. У будь-якому випадку Na'Vi виходять на порожній плент. Вони мають усвідомлювати, що супротивник може прийти зі спини. І він вже йде. А тут бомба під шор ставиться. Вони його взагалі не чекають, проте таймінг не найвдаліший для Magic. Ну, тобто він був хороший, але потім став поганий. Так, ну Electronic приходить на зміну своєму тімейтові. Знаходиться зараз під Тапсеном, тут під боксом. Ну і Бузок гратиме з позиції лонга, до речі. І як і ти. У Меджикса, але його не випускають шорта. Ну, я гадаю, що Na'Vi думає, що там два шорта, але от сам Даян помітив зі сіреня. А тут же час піджимає. Тронікс робить фраг, і один на два сіреня вистачає набоїв. Браво, браво, це 10-й для Na'Vi, 10-5. 11-4. А, бро, 11-4. Прошу пробачення, 11-4, друзі, закінчується ця половина. На користь Na'Vi 7 раундів різниці, це фатальна просто прірва між Na'Vi та Spirit, і треба якось ну, камбечити у другій половині за атаку на Dust'і. Це є дуже непросто. Що ж, ну, які у тебе прогнози? Які в мене можуть бути прогнози? Я, чесно кажучи, думаю, що Na'Vi тут просто закриють, і все буде, як ми і прогнозували, друзі. Ну, у нас невелика музична перерва. Почуємося зовсім скоро.
Що ж, друзі, а перед тим, як розпочати другу пістолетку з рахунку 11-4 на карті Dust2, нагадаємо вам, що війна все ще не закінчилася, що Росія – країна-терорист, і що якщо у вас є якісь зайві кошти, які ви, можливо, виграли на попередній мапі, то якусь частину з них було б непогано задонатити на наш донателло. Посилання під трансляцією, робіть добро, поки ЗСУ підтримують наш з вами спокій. Вихід на лонг від Team Spirit. Глоки і П-250 у Вандефула. Ну, він подумав, що Simple таким пістолетом затащив собі першу пістолетку. Я теж так можу. А тут Simple кажуть, бий або біжи. І Simple намагається втікти, а чи дадуть йому? Ні, не дадуть. Ну, так, не вдалося тут зачепитися за ентрі для Na'Vi. Ну і 5-4 в більшості. Team Spirit, Electronic грає за смоком, поновлюється, ще один відкидається. Ну, поки замкнуті Spirit на шорті, а тут на ладзі вже баталії, тут один єдиний Wonderful. Опа. Ну і перемагає війну двобої сам Даянгом, і затискається Валерій на пленті Б. Перфекто врив, разом з бітом робить цей мінус, біт, ще один фраг, але Меджикс приходить. Вішає голову біту, але тут електронік. А, як же близько. А якщо б він забирав ще й Вандерфула, там ж бомба була. І це міг би бути потенційний клач 1-3. Найстраю в будь-якому разі електронік. Чудова пістолетка від спірітів. 11-5. Угу. Ну, як бачимо, В-250-й у Вандерфула дійсно зарішав. Ну, Меджикс молодець, він без армору був. Ну, і зробив два, певно, надважливі мінуси. Так. Ну, Декстер фейспалми тут вже пробиває з таких п'ятюнь, скоріше за все. Ну і це форс від Na'Vi, можуть собі дозволити, в кишені дуже багато раундів у запасі. Ой-ой-ой! Що, настільки все погано? Ну, мабуть, коефіцієнти ви бачите самі. 17-46 на Team Spirit. Такий коефіцієнт дають наші партнери GGBet. Ну, якщо ви вірите в Spirit і у вас є 100 гривень зайвих, зробіть з них 1700. Ну, чи відправте по банеру чи відправте, ну, краще відправте по банеру. Так, справді. І це безпрограшна стратегія, донатити на Збройні Сили. Навіть ризикувати не треба буде. А тут Simple знаходить в голову Чопера прострілом, браво. Чудовий ентрі-фраг, але раунд ще не виграно. Треба контролювати цей вихід через шорт команди Spirit. Перший номер – це біт, і біт гратиме зараз разом зі своїм тіммейтом під флешку. Ти бачив? А він... Так. Нормально, окей. Ну, тим не менш, на плент Team Spirit вийшли. Чи зможе Сірень взяти під контроль? Ні, не зможе. Я навіть не встиг сказати, що саме взяти під контроль. Перфекто вже зробив кіл. Проте, два мінуси все ж таки знаходять тут хлопці з Team Spirit. Відбиває паці. Біт проти Меджикса. Меджикс тікає, падає від Самдаянга, та Na'Vi виграють форс. Ну коефіцієнти от. Там вже, певно, все зачинені. Все знали. Вони все знали. Так, і певно, там вже і навіть і не 20, там вже і навіть і не 30. Там я не думаю, що настільки все погано. Але... Так, чого? Ну, я думаю, що настільки. Спірі там... Я не знаю, тут стільки роботи треба проробити для перемоги, чи хоча б для якогось мінімального повернення, чи шанс якийсь отримати. Ну коли так біт ставить з дігла, коли ну, так чудово відпрацьовує Na'Vi з пістолетами, зі скаутом Simple, ну шансів абсолютно немає у їх опонентів. 5 глоків. І флешка. Еко. І флешка, так. На 13-й будуть виходити Na'Vi. Зараз під танелом грають дракони, очікують на агресію, але її не буде. Бачимо максимально дисциплінований КС від Na'Vi, під одну флешку врив буде під Б, і там знаходяться два гравці. Зараз хтось нафармить статистику. Оп, перфекто, мінус 2, біт. Патрони не скінчені, все ж таки, ну, по 2 мінуса на кожного захисника, плюс Simple допоміг, 13-5, дійсно. Все тут складається добре для Na'Vi, проте зараз їм доведеться зіграти проти бай-раунду, проти АК-47. І, можливо, тут вже виникнуть деякі проблеми, а може й ні. Чого ми хвилюємося?
Та щоб виникли проблеми у Наві, треба дуже багато раундів поспіль брати спірітам. Просто розумієш, чому справа? Наві досі грають з одною МПшкою та Фамос. Та це не проблема, дивись, Сімпл на сейці. Я так розумію, у тім спірі зараз будуть проблеми, бо Сімпл вже на 200-й. Вже на 200 зайшов. Як то кажуть, несуть сит, але одне й те саме. Його просто ніхто тут не перевіряє. Ой-ой-ой. Ой, зараз там з ловера вийдуть два солоденьких. Чи чопер. Ой-ой. Це зараз буде бавовна. Сімпл. Чопера бачить. Це бомба. Оп. Забирає одного, забирає другого. Халява. А там виходить ще й третій, але ну, Сімпл загубився трошки. Таке буває, проте він вже зробив два мінуси. Жодних претензій до Олександра не маємо. Меджикс в боксі. Ну, Team Spirit просто мають бути зараз у розпачі. Вони готують плацдарм собі для раунду. Все, у них є якась ідея, і тут просто спавниться. Просто спавниться у них в спині Сімпл. Просто мало того, що хто-небудь з'являється в спині, це ще й Сімпл. Ну, дуже агресивно зараз в цьому BSF3 грає, що на нюці було, що тут. Постійно агресія. Якщо на нюці це не завжди працювало, то тут працює ідеально майже. І вихід зараз трьох на короткий біт тут з лонга відпрацьовуватиме по своїм опонентам. Земочки влучають вже по голові Вандерфулу. Під флешечку буде відкриватися ще й по буску, задетектив його. Вандерфул червоний проти біта гратиме. Вандерфула врятує тільки моментальний хедшот. Але якщо біт відкриється ще під якусь флешку, ага, нема гранат, до речі, у Наві, але це не заважає їм робити фраги. Меджикс останній, 1-3, червоний. Все, закривайте, зачиняйте. Ну, чи встигнув вбити електроніка? Але яка різниця, якщо 14-й? 14-й. Я не впевнений, що зараз буде достатньо багато грошей у Team Spirit. Ну, зараз я бачу 0 у чопера, стало 3200. 3200 – найбільша сума грошей у Меджикса – 400. І, звичайно, ну, плюс-мінус цього буде достатньо для того, щоб купити галілу та Макдесіанті та якісь гранати. А можливо, можна якось грати? Це вже як вирішить капітан команди. Та, як у певному сенсу, 0 грати, 15-й від нас, ну, окей. Думаєш, такий розумний? Ну, у мене 10-й рівень на фейсіті. А в мене 6-й вже. Ну... Я розумію, краще. От тобі. Так. Ні, ну, краще, не краще. Що, вони можуть цей раунд програти, а якщо б там навіть форсили, могли б виграти. Тому тут ми ніколи не дізнаємося, хто був правий. Але з 5-15 камбечити, ну, вибачайте, не сьогодні. Я в це не вірю. І пам'ятаю, коли Ents там поступалися, там ex-Virtus.pro команді з рахунку 15-3. До речі, теж за атаку грали ВП тоді. Тоді так, тоді це спрацювало, але це такі матчі один на мільйон стаються. ВП тоді комбечили за захист. Ні, наче ні. За захист? Точно за захист. Точно за 100% за захист. 1000%? 1000%. Ну тоді... Тоді ще є, що це не змінить. Так, додому. Вже по номерам треба розподілятися драконам. Тут шансів тоді не буде точно. Ну, вихід на мідл. Що тут? Спліт Б, тут три гравці, навіть читають. Навіть читають, але тут електроніки набрили. Біт спамить перфекто. Скрімер чисто для біта, перфекто. Патрони закінчуються, 2-3. І цей раунд можна виграти, не обов'язково вигравати форту. Там ще й дивись, номер 3, чопер. Чи перевірять? Ну, Сімпл має перевіряти. Ні. Хедшот раз. Сам Даянг 1-3. Це буде 6-й раунд для Team Spirit. Ну, треба дати шанс, що закривати в нуль, ну, таке. 6-й беруть спіріти з пістолетами. Важливий, звичайно, раунд. Економіки там не супер багато у Наві, тому це зараз може їм наламати дрів трохи. Там тільки 5100, наче у Електроніка чи у Сімпла. У всіх інших там доволі скрутне становище по фінансам. Так, ну і вийшли грамотно через мід. Хоч і три гравці було на Б, це ніяк не врятувало Наві. Чудово розігралися спіріти. І шостий для них. І грають повно економічно, до речі, наражені перемагати. Віддаватимуть сьомий своєму опонентові. І вже потім будуть
завершувати скоріше за все цю мапу. Побачимо. Бо на нюці одразу завершити також не вийшло. Нам з 14-8 намагалися повертатися Спіріт. А тут же ситуація, ну, трошки гірша для них, так? 14-5, не 14-8. Але побачимо, сьомий можна забирати, бо дійсно грають проти пістолетів. Там все, що є у Наві з гранат, це дві хаєшки. І можна буде спробувати на когось витратити. Та для цього потрібно когось спочатку знайти. З цією метою ми бачимо, що двоє гравців пішли під шорт просто стояти там. Туди зараз будуть молотов і все. Вриву не буде. Просто хаєшка полетіла в нікуди. А бомба то знаходиться на шорті. Ой, зараз під цю хаєшку просто фейк-дим такий, під який Wonderful не зміг спрацювати. Біт знаходить ентрі, але розмін від Меджикса присутній по електроніку. 4 на 4. Ну, навіть треба вибивати девайси, хоча там кожен раунд майже як останній від Спірі, тому сенсу цьому небагато. Перфекто, те біт разом з Амдеянгом падають просто від глока Wonderful. Ну, вирішив дістати пістолет, каже, давайте, я готовий вирівняти шанси. І все-таки трьох він там поховав. Чудова робота від українського снайпера. І що ж, Simple останній. Є АК-47 на шорті, його бажано підібрати і засейвити. Тут Wonderful вже хоче зробити квадрики у цьому раунді. А чи вдасться, подивимось. Ну, ні. Чопер все ж таки вбиває Simple. Ще один раунд для Team Spirit. У Na'Vi з'являються гроші на закупівлю, але от Wonderful, ну класно, ну реально класно. Дістав пістолета, перестріляв, і все. І кому треба, то АВП. Ото. Ну, може Simple, бо у нього воно з'являється. Під хаєшку знову проходять під бепленд гравці. Na'Vi, це перфекто, на мідлі працює разом з бітом, а Simple за ВП стоїть зараз у КТ-спауні, гратиме під мідлом. І тим часом Spirit у кількості трьох гравців знаходиться під лонгом. Лонг поки що зайнятий Самдаянгом, це буде спроба ретейку від драконів. Ну а Самдаянг там поки один. Сплентаємо, навряд чи допоможе електронік, у нього МП9, і Metrix просто відкривається і влучає по голові Віктору і здобуває перевагу для своєї команди. 5 на 4 Na'Vi. Будуть нас доганяти. Але тут є ще Simple. Окей. А вже нема. Був Simple. Електронік. Не вистачило йому всіх тих набоїв, що у нього були. Хіба що біт зможе тут на щось вплинути, проте, ну, я не впевнений в цьому. Біт навіть не виходить в дим, він просто розвертається в напрямок сейву. Це восьмий для Team Spirit. Це вже краще. Насправді, бо вони щойно виграли бай раунд. І Na'Vi йдуть на сейв. Якось так. Нема фінансів на наступний. Обов'язково треба зберігати ці два девайси, щоб, ну, хоч були якісь шанси на взяття наступного раунду. Ну і потихеньку, крок за кроком, Spirit набирають якісь раунди, і, звичайно, це тільки ілюзія камбеку. Ще для повноцінного треба дуже-дуже багато раундів поспіль брати. Ну і, чесно, такий рахунок, що треба брати, ну скільки раундів, 6-7 фулбаїв, ну 5-6, окей, фулбаїв, щоб якось претендувати на повноцінний камбек. А це зробити доволі складно, коли проти тебе грає найкраща команда світу. HLTV. Баці тут дуже грамотно зіграв, двох на виході з шорта анігілював, там ще й Меджикс на лонзі забрав Самдаянга, певно, то був один з найважливіших фрагів, Simple потім за ВП на лонзі нічого не зміг зробити. Бачимо, береться тактична пауза, Блейд щось пояснює своїм підопічним, разом з Simple'ом там вони щось нашифровують, і вже після цього моменту Na'Vi будуть щось новенькі, я сподіваюся, показувати, бо наче як знаходять потихеньку ключик під оборону свого супротивника команда Spirit. Так, підходить кінцю тактична пауза. Ну якось все було добре,
я б навіть сказав, все було дуже добре до якогось моменту, але зараз ми бачимо, навіть дійсно з'являються проблеми проти Spirit. Вони приймають рішення зіграти з цими двома девайсами, що вони змогли засейвити, та з трьома пістолетами, щоб не витрачати зайві кошти і залишити їх на майбутнє. Скажімо так, знову ж таки у нас тут буст, турелька, можна сказати, дві емочки. А чо при побачив? Непогано. Боляче. Доставка електроніку емки теж реалізувалася. Ну і 5 на 4, знову ж таки, більшість від спіртів. Чопера поки гра не супер йде, так само як і у Буска, 9-18, 9-17. Але от зараз надважливий мінус Леонід все-таки робить. Санта Янга тут задетектили, у нього немає армору, у нього тільки пістолетик. Електронік, до речі, виграє свій двобій проти Чопера. Електронік проти Медвікса падає все-таки. Ну і Сімпл Санта Янгом вибити максимум якийсь один девайс не вдасться, і то це буде зробити доволі складно. Вихід на А, буде встановлюватися вибухівка. І дев'ятий раунд для Spirit без проблем відходить доволі просто і швидко. Так, ну, можливо, Сімпл та Санта Янга тут дійсно і зможуть знайти декілька екзит-фрагів, проте на рахунок повпливати вже, ну, аж ніяк. Дев'ятий для Spirit. Оп, Меджикса підсадили, побачив гравця в нижньому тунелі. Це був Санта Янга. Тут Сірень може не очікувати Сімпла. Так, дійсно так і відбувається. Вандфул також міг від'їхати, проте все ж таки перестріляв Олександра. Ну, Санта Янга тим часом вже на тиспауні. Ой-ой-ой. Який швидкий. Побачив на мідлі гравця, проте P250 це не той пістолет, з якого ти хотів би стрілятися на такій відстані. Ну, дев'ятий. Дев'ятий є, 5 раундів різниця, це десь 3 повноцінних бая. Сирень тут перелякався щось, наче в хорор грає. Що ж, ну з'являються девайси у Perfecto M4A4, перший армор, нема гранат. І оце саме от проблема, ну, цього девайсу. Те, що ти витрачаєш на нього дуже багато грошей, а потім тобі ні на армор, ні на кити, ні на гранати не вистачає. А тут поки вихід від Чопера, Санта Янга разом з Електроніком, ну ідеально зіграли. Ідеальніше нема куди. Хаєшка застопила Чопера, його там просто добили вдвох. Браво, ну і вихід під Бена, чи швиденький якийсь намічається. Але тут біц Перфекто готовий вже працювати. Смок відкидається, зупиняється Team Spirit, ну і гратимуть вже через ловер. Ну, 4 на 5, насправді ситуація не мертва для Team Spirit. А у них все ще є з чим грати. У них купа гранат, купа девайсів, АВП, Wandfula. І, мабуть, вже з'явилася якась ідея. Електронік готовий до конфронтації, падає паці, плюс інфа для Na'Vi. Поновлюється дим у воротах. Ну і тепер Team Spirit мають змінювати свій план. Вони просто підіймаються на зігзаг. Що ж, Меджикс, як зазвичай, грає у ролі люркера. Проте, можливо, його допомога не завадила б зараз Вандефолу та Буску. Бо вони роблять цей вихід вдвох. Ні-ні-ні, а, це фейк! А тут спалили Меджикса просто, ось чому проблема. Електронік заплутався у клавіатурі та мишці і все одно вбиває Сіреня. Меджикс 1 в 4. Згоряє у власному ж молотові. Це 15-9. Дуже ефектний спосіб закінчити раунд, насправді кажучи. І 6 матчпоінтів для народжених перемагати. Отакої. Такої, друзі. Проблеми є величезні у Spirit. Медвідці, як це так сталося, серйозно? Оп, не туди просто наступив. Стається, буває, Зевс задоволений. Вже, до речі, два курйози з Молотовим за цю мапу було від Spirit, тому десь поспитається один Данило Тесленко. Так, ну поки Wonderful, так, забирає електроніка на лонзі, є інформація там про Буска, і зараз, певно, найграмотніше рішення від Na'Vi буде все-таки відпустити цю позицію, відіграти вже з плента плюс машини. Як ми бачимо, Simple на ній знаходиться зі снайперською гвинтівкою. Ну, а там під аплентом в трьох, до речі, грають Na'Vi. Під Б залишили лише одного біта. А, ні, це Perfecto, прошу пробачення. Що ж, і Spirit у більшості треба потихеньку якось реалізовувати її, бо ну, остання спроба, нема ніякої,
шансу на помилку і Simple за ВП. Тут побачив одного, забирає Меджикса. І ситуація рівна, 4 на 4. Розумієш, що один в ямі, розумієш, що другий ще не вийшов. Діла флешка, Simple спробує все ж таки тут вбити снайпера, проте, ну, доволі ризикований мув, насправді кажучи. 4 на 4 ситуація є, невідомо, що правда, навіть де знаходиться бомба. А тут було б непогано, якби Simple хтось потушив, хоча там Simple начебто і не горить. Та Simple сам кого хоче потушить. В цьому ми вже впевнилися. Так. Сам Даян вбиває паці. Чопор падає. Куди? Ну, це 4 на 5 розпочинали Наві. 2 в 4 тепер залишається Wonderful та Siren. Мінус перший, мінус другий. Браво. Кіл від біта. І 2-0. Наві закривають Spirit у першому матчі ESL Pro Ліги. Ну, а хтось казав, що Наві перший матч завжди програють. Не сьогодні. Наві починають з хорошої ноти для себе ESL Pro Лігу. Під кінець ми щось цікавеньке, в принципі, побачили від Spirit, але цього не вистачило навіть, щоб взяти і 10 раундів. Браво Na'Vi, хороша командна робота, хороша індивідуальна гра від гравців. І молодці, в принципі.